З яких ви земель йдете? З якого князівства? З Київського князівства. І так і бути, я згодний провести вас сторінками замкової історії. Мукачівський туризмознавець та волонтер Максим Адаменко вже п'ятий місяць поспіль організовує вечірні екскурсії за донати у замку Паланок. За цей час він провів понад 30 екскурсій, завдяки яким вдалося зібрати більше 250 тисяч гривень на потреби захисників. Ідея була така, щоб заохотити. Спочатку люди, доброю волею хотіли допомагати, а потім, мабуть, що всі мають кому донатити, і відповідно наші збори зменшилися в рази. Тому ми влаштовували і аукціони різних розмальованих гільз від снарядів, картин, виробів з металу, там майстер-сварщик дуже гарні виробляв. Ну, а також спробували і це. Раніше екскурсія була масштабнішою, розповідає Максим. У ній брали участь кілька історичних персонажів, а також організовували різні квести. Проте війна внесла свої корективи. Зараз чоловік проводить екскурсію один в образі монаха-літописця. Наша команда роз'їхалася, а замок наполовину закритий, не всі локації доступні, тому і я не хотів відновлювати цю театралізовану екскурсію, але одного разу ми спробували, і люди захотіли нам задонатити. Ми думаємо, а давай спробуємо ще. Тоді він і вирішив проводити ці вечірні екскурсії за донати. Спочатку ініціативу підтримали мукачівські школярі, згодом почали долучатися школи з інших міст, а також туристичні групи та гості. Ми і хотіли, щоб туристи, які відвідують Закарпаття, щоб обов'язково мали оцей тренд. Тому що, по-перше, це цікаво, атмосферно, ну і корисно. Нещодавно вечірню екскурсію у замку відвідали і школярі з міста Києва. 30 дітей приїхали до Мукачева зі столиці, і їм атмосфера дуже сподобалася. Гільйотина фактично зрівняла перед обличчям смерті і простих людей, і вельмож. В образі монаха-літописця Максим провів юних мандрівників куточками вечірнього замку, розкриваючи його історії. Діти дізналися про героїчні подвиги мешканців фортеці, зазирнули в таємниці катівні та почули легенду про колодязь та чорта. Пообіцяв невдовзі воду, вони вдарили по руках, чоловік обернувся і пригнув назад до ями. Лише хвісти копита промайнули. Школярі поділилися своїми враженнями від вечірньої екскурсії за донати. Кажуть, це чудова можливість поєднати цікавий відпочинок з допомогою нашим воїнам. Мені дуже сподобалось, як проводили екскурсію. Дуже атмосферно, вживаєшся в історичні події. І дуже легко запам'ятовувати інформацію, яку подають настільки просто для дітей і зрозуміло. Особливо чудово те, що це все йде на допомогу захисників України. Слава Україні! Те, що це ще й допомога для ЗСУ, мене ще більше радує, бо можливість допомогти Збройним силам, відвідавши ще й такий чудовий захід. Ми приїхали в ваше чудове місто, щоб подивитися всі красоти. Знаєте, я була вже декілька разів в цьому замку, але таке враження вперше залишилося. Дуже цікаво. Ми задонатили певну суму для того, щоб наші захисники мали те, що їм потрібно. За донати Максим купує необхідні речі для військових, медикаменти, дрони, зарядні станції, засоби РЕП. Востаннє за зібрані кошти на екскурсії чоловік забезпечив захисників маскувальними сітками. Терміново потрібно було три великі маскувальні сітки – легкі, заводські і навже. Відповідно, ми замовили, запитали, чи встигають коли зробити, і це буквально декілька днів. Так, вони дорогі, але вони якісні. А так були і реби, і антидронові рушниці, медикаменти, міношукачі, різні інструменти, маскувальні халати і зимові, і такі, дощовики, повно всякого. Підтримує Максима дружина. Екскурсії проводять по буднях. Мінімальний внесок для дорослих – 200 гривень, для дітей – 100 гривень. Ця допомога не припиняється. Як би не було важко, який би не був важкий день, якщо є заявка на екскурсію, ми йдемо і фігачимо. Екскурсії відбуваються по будням або і в суботу, якщо є заявки. Зареєструю вже готову групу сформовану або долучу людей до якоїсь найближчої. Екскурсії за донати – це чудова можливість насолодитися атмосферою вечірнього замку і зробити свій внесок
у перемогу. Ну, з Богом, люди! Ще дякую вам!